Бермудський трикутник для дніпровського електротранспорту. Другий день поспіль у тому ж самому місці та у той же самий час лопається містичним чином скло тролейбуса. І зловмисників чи навіть групу не лякає те, що їх вже розшукує поліція. На місці злочину та ж сама картина, що й днем раніше. Підйом проспектом Яворницького, занедбана будівля. Напроти – зупинений тролейбус, знову із розбитим склом. Обійшлося без людських жертв. Дивний збіг обставин не додає настрою ні водієві, ні представникам депо, ні правоохоронцям. Смотрите, сьогодні произошло то же саме. А що, нікого нету з руководства? Ніхто не хоче договорити зі мною. Я теж не хочу. Так ми самі не знаємо, откуда вони, ці речі. Я тролейбусами ведаю, а не преступниками. Здравствуйте, можна, пожалуйста, все-таки прокоментировать, что произошло? Нет, водитель. Пока нельзя, девушка. Оп. На контакт идут лишь патрульные, однако и они ничего не знают. Вызов, хулиганство, все. Что вы видели? Ничего не видим. Мы вот только приехали сами буквально 5 минут назад. А вы что-то зафиксировали? Еще ничего не зафиксировали. Мы еще ничего не фиксируем. Пока мы ничего не можем пояснить. Наступного дня директор департаменту транспорту та охорони навколишнього середовища Дніпровської міськради Ігор Маковцев зазначає, обидва тролейбуси пошкодили абсолютно однаково. Тролейбуси за ніч відремонтували власними силами та випустили на маршрути. Каже, що простой зараз неможливий. Графік руху першого тролейбусу зламає і одна хвора машина. З тим тролейбусом, який пострадав позавчора, на даний момент він знаходиться на лінії. Вот, йому було замена временное стекло на первой двери. То есть сейчас ждем оригинал, то есть и заменим оригинал. С тем тролейбусом, который пострадал вчера, зафиксировано остекление дополнительной такой клеящей пленкой. Вот, и также он находится на маршруте. Правоохоронці кажуть, патрульна поліція буде мати на увазі підозрілий відрізок маршруту першого тролейбуса. За фактом другого інциденту також відкрили кримінальне провадження за ознаками частини першої статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство. Зловмиснику або ж групі погрожує штраф чи обмеження волі строком до 3 років. Ми вважаємо, що хтось механічно пошкоджує двері тролейбусу. Тобто або це постріл з воздушки, так називаємо, або це каміння, тому що від кулі немає на склі будь-яких пошкоджень. За даними фактами, за обома фактами відкриті кримінальне провадження. Ми припускаємо, що це одна і та сама людина, тому що ці дві події відбуваються в один і той самий час і на одному ж місці. Тобто хтось навмисне пошкоджує це скло. Тим часом міськрада підвищує ставки за будь-яку інформацію про зловмисників. Тепер винагорода складатиме 20 тисяч гривень. Лично я об'явив в початку вознаграждення о інформації чоловіка, який це сообщив, в розмірі 10 тисяч гривень. Після вчорашньої ситуації ми будемо так піднімаємо вознаграждення до 20 тисяч гривень. Тобто, хто розполагає будь-якою інформацією, може обращатися либо в мою прийомну по телефону 745-3440, либо писати мені в Facebook. Це принципіальні питання, кожен чоловік має знати, який покусить на городскую собственность, он будет наказан. Аліна Цибульник, Тарас Іванов, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.